Від брендового одягу до дорогих годинників. Вже не вперше митники Закарпаття затримують великі партії товару, які українці везуть під виглядом особистих речей. Буквально за декілька днів зафіксували переміщення брендових речей під виглядом беушних речей або під виглядом особистих речей. На митному посту ТИСО зафіксували переміщення дорогих брендів, склали за останні декілька днів два протоколи за статтею 472 Митного кодексу України, це недекларування товарів, а також за статтею 471 Митного кодексу України, це порушення порядку проходження митного контролю в зонах, коридорах спрощеного митного контролю. Зелений коридор. Так нещодавно житель міста Чернівці, повертаючись з Мілану додому через українсько-угорський кордон, у декларації вказав про наявність товару – жіночого взуття та одягу італійського виробництва. Однак під час детальної перевірки інспектори виявили ще 10 картонних коробок із товаром, не вказаним у митній декларації. Днями житель ЧОПа, повертаючись з Будапешта, віз з собою валізу на кілька тисяч євро, престижний швейцарський годинник та брендові дамські сумочки. Виявлені бренди чопський підприємець не визнав своєю власністю, сказав, що валізу йому дав знайомий у Будапешті для перевезення в Україну родичам. Ну, ось, наприклад, маємо сумочку Hermès, відомий бренд. В мережі інтернет вартість такої сумочки перевищує 14 тисяч євро. Маємо так сумочку. Дуже дорога річ. Ось, наприклад, маємо годинник. Ось маємо годинник такий, він дуже дорогий. В мережі інтернет його вартість понад 20 тисяч євро. Ось маємо годинник такий. Митники вкотре нагадують, кожна річ, цінність якої перевищує 500 євро, має бути задекларована та оподаткована. Громадяни мають право переміщувати товари без оподаткування, вага яких не перевищує 50 кілограм і вартість яких не перевищує 500 євро. Тобто це не оподатковується, все решта оподатковується.